сегодня завершуємо крапку звільнення Балаклія, першого великого міста. Під час нашого наступу я впевнений в тому, що це не останнє місце. У нас попереду Куп'янськ, який вже наполовину взятий нашими військами. Попереду Ізюм, ну і багато інших. Тому сьогодні офіційно ставимо крапку зачистки цього міста і піднімаємо наш державний прапор. Церемонія підняття державного прапора. Приступіть! Прапор піднятий!